Світила хірургія у Львові. У медичний університет імені Данила Галицького з'їхалися провідні хірурги з 23 країн світу, аби поділитись досвідом з українськими ескулапами. Вони впродовж двох днів представлять свої здобутки на полі дитячої хірургії, власне, щодо хірургії новонароджених і можливостей найновіших методів лікування, тобто мінінвазивних методів лікування, корекції вроджених вад розвитку. І так іноземні фахівці розповіли українським дитячим хірургам про новітні методики, інноваційні впровадження та розробки в сфері дитячого лікування, мініінвазивну та неонатологічну хірургію. Мініінвазивна хірургія зробила великий крок у розвитку медицини. Переваги цього інноваційного методу в ефективності і в кращій реабілітації та косметологічній естетичності після операції. Хірурги роблять лише маленький, майже непомітний надріз і за допомогою спеціального обладнання оперують внутрішні органи. А після хірургічного втручання в пацієнта залишається лише маленький рубець.